Я вважаю надзвичайно важливим той факт, що саме Курта Волкера обрали на посаду спеціального представника. Він дуже досвідчена людина, знає Україну, добре знає Росію. Думаю, саме він прийматиме рішення про те, якою буде роль Америки в мінському процесі. Америка має більш активно долучитись. Вона не підписант Мінська-2. Її посунули, я б так сказав, росіяни та європейці. Зараз вона має вийти на передній план і долучитися до процесу. Можливо, для вирішення цього питання знадобиться альтернативний формат, але зрештою росіяни повинні будуть піти з Донбасу і дозволити регіону інтегруватися назад до України. Те саме стосується в майбутньому і Криму. Тому я вважаю надзвичайно важливо продовжувати тиснути на Росію, не сприймати російську анексію Криму і продовжувати чинити спротив мілітаризації півострова. Тому що врешті-решт, якщо Крим залишиться під контролем Росії, це стане загрозою для всього регіону.